Накладні навушники Momentum від Sennheiser протягом 10 років поєднували у собі елегантний стиль та чудове звучання. Четверте покоління Momentum, віддаючи данину сучасним трендам, зробили крок у бік простоти. Дизайнери ніби намагалися не стрибнути вище за конкурентів і трималися двома руками за мінімалізм. Завдяки конструкції та матеріалам користуватися навушниками зручно. Прогумоване оглов'я, м'які амбушури з пінним матеріалом, створюють умови для тривалого прослуховування. Чаші повертаються у всіх площинах, можна швидко підібрати комфортну посадку, а можна просто носити на шиї. Навушники поставляються у двох кольорах – чорні та білі. Сенсорне управління працює як годинник. Перемикання треків, шумопоглинання, прозорий режим, старт-пауза та регулювання гучності. На правій чаші є фізична кнопка, включення навушників та активація Bluetooth. Під час зняття навушників музика автоматично стає на паузу. 60-годинна автономність батареї досягається при прослуховуванні бездротовим з'єднанням і активному шумоподавленні. Цей показник вдвічі вищий, ніж у прямих конкурентів. Sony XM5 – це 30 годин, а флагмани навушників Bose – від 24 до 30 годин роботи. Такі результати отримані завдяки роботі фахівців компанії, що реалізували енергоефективну роботу підсилювачів. Мені під час тестування довелось заряджати їх лише один раз. 60 годин автономності – це те, про що користувачі бездротових навушників мріяли протягом довгих років. Зберігати заряд батареї навушникам допомагає автоматичне вимкнення через 15 хвилин бездіяльності. Розбудити їх можна одним дотиком. Якщо раптом батарея несподівано розрядиться, музику можна слухати через комплектний аудіокабель 2,5 на 3,5 мм. Декілька слів про гарнітуру. Цифрова мікрофонна система з 4 мікрофонами, по 2 в кожній чаші. Кращий спосіб протестувати роботу гарнітури та показати результати вам – це записати голос та додати до огляду. Як на мене, передача мови якісна. При розмові гарнітурою система гнучко відрізає небажані шуми і підхоплює ваш голос. У картонній коробці у фірмових кольорах ви знайдете стильний захисний чохол для зберігання та транспортування, навушники, кабель USB-C, аудіокабель, літаковий адаптер, гарантійний талон та інструкцію. У навушників закритого типу працюють 42-мм динаміки, встановлені під особливим кутом для створення нетривіальної стереопанорами. Оновлений режим шумоподавлення ідеально справляється при прослуховуванні музики як на вулиці, так і в приміщенні. Шумодав адаптивний, його роботу можна налаштувати індивідуально у фірмовому додатку. Щоб йти в ногу з сучасними тенденціями, навушники отримали найактуальніші кодеки – AAC, SBC, APTX і шановний APTX Adaptive. Завдяки Bluetooth 5.2 навушники можуть підключатися до кількох джерел зі спрощеним перемиканням між ними. Тонкий тюнінг динаміків тішить фірмовим збалансованим звуком. Підкалібрована АЧХ, мелодійні та об'ємні тембри, широка стереопанорама з правильним розташуванням планів. Виділю загальну експресивність та комфортність подачі, що справлять враження як на любителя, так і на просунутого меломана. Для любителів налаштувань завантажте програму Sennheiser Smart Control. В ньому доступні індивідуальне налаштування шумоподавлення та звучання музики. З плюсів я відокремлю. Чистий нейтральний музичний звук, 60 годин автономної роботи від акумулятора, ефективне шумозаглушення, можливість стаціонарного прослуховування через кабель, не використовуючи заряд батареї. З мінусів – трохи втрачено естетику попередників. Чаші навушників не складаються усередину. Враховуючи історію цін лінійки Momentum та суттєві сучасні коливання курсу валют, на даний момент їхня ціна в районі $370. Це робить їх конкурентоспроможними на території навушників преміум-класу від Bose, Sony та тих самих AirPods Max. Бездротові Momentum 4 продають навіть дешевше, ніж попередні моделі. Послухати та купити новинку можете у будь-якому з наших салонів персонального аудіо SoundMag.